місті Виноградів виготовляють дрони на фронт для наших захисників, адже потреба їх використання тільки зростає. Ідея виникла в 2022 році Ігоря Дуженко, який має школу моделіст в Києві. Він звернувся до мене з проханням приєднатися до виробництва і от рік вже ми цим займаємося, виготовленням, тестуванням дронів. Дрони українського виробництва значно дешевші, хоча за своїм функціоналом не поступаються іноземним. Розмір такого дрону – всього 4 дюйми. Ми проводимо навчання, це FPV-дрони, вони чуть-чуть сложніші за використанням, як це DJI Маврики і останні дрони. Вони більш бистрі, вони маневреніші. Дрони – це очі наших військових на фронті. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж цієї лінії фронту, виявляти російські сили та ворожу техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь. Адже дрони виконують бойові завдання, полегшують роботу військовим. Виготовлення пташки – результат роботи цілої команди і кропіткий процес, що займає кілька тижнів. Наші дрони повинні бути найдешевші, тому що вони фактично одноразові, я маю на увазі камікадзе. І ось наша задача – знайти дешево, швидко і максимально якісний продукт для того, щоб дані дрони не підвели військових в неочікуваний час. Ще одною особливістю – це є акумулятори наших дронів. Вони повинні бути легкими. Об'єм заряду в них має вистачити його для того, щоб даний дрон пролетів на відстані 5-6 кілометрів від до ворога. Це є основна теж умова, тому що для убезпечення наших воїнів вони мають знаходитися далеко, їх не повинні бачити і тим більше їх не повинні чути. Це є розвідувальний дрон нашого виробництва і призначений він для безшумної розвідки в тилу ворога. Обладнаний він двома камерами для забезпечення хорошого обзору для наших військових. Його малі розміри та цей забезпечують безшумність його роботи, що дозволяє нашим військовим не, як то кажуть, не спалитися передчасно. Дані дрони є багаторазовими, тому і фактично використання їх повинно бути якісним. Також на підприємстві проводять навчання, яке триває 2 тижні. Засвоюють знання військовослужбовців та всі бажаючі на симуляторах і планшетах, де встановлені спеціальні режими. Лісова місцевість, пустиня. І хлопці навчаються почергово керувати. Спочатку вони тренуються на симуляторах. Після того, коли дійшли до якогось рівня, то можливість є вийти в поле. Вчаться вони всі спочатку на Джмілі, на цьому розвіднику. Після зборки, однозначно, Ігор Олександрович він тестує їх. Місцева влада таку ініціативу прийняла позитивно і максимально підтримує організацію. Домовлено з головою сільської, старостою села, де нам дозволено проводити навчання уже в полі. І після навчання всі атестуються, здають іспити. Також за проханням військових на підприємстві почали розробляти виносну антену, яка може усилити сигнал нам і не дає точку, локацію пілотів. Розробки в нас виносних антен виходить на 20, 50 і 100 метрів. Проводиться інші в нас тестування інших розробок, підставок, рам. Пан Арнольд розповідає про ще одну розробку власного виробництва – технічний рюкзак. Це у нас комплекс «Джміль-1», який містить один дрон розконсервований, якому потрібно 5 хвилин, 7 минут, 5 хвилин для польоту, можна його полетіти. І не законсервовані 5 дронів, які знаходяться у рюкзаку, і акумулятор, який ще забезпечує у нас 10 годин польоту. Комплектуємо рюкзак ще з планшетом, з командирським планшетом, якому можна вивести картинку і коригувати напрямок руху.
Зараз кожен намагається бути корисним нашим захисникам, або тільки разом ми сильні.